Фармадол – таблетки від головного болю. Вероніка, вітаю тебе з перемогою. Дякую. І які ж параметри новоспеченої міс Львів? Ага, такі питання. Всім же ж цікаво. У мене 90, 62, 95. А вага, ріст? Міс ріст 1,84 м. А вага – це мій секрет. Я нею не поділюсь. Ну, виглядаєш ти прекрасно насправді. Якою ціною далася тобі ця перемога? Наскільки ти, можливо, схудла? Скільки ти ночей не спала? Я вам скажу чесно, я спала всі ночі. Я готувалася до цього конкурсу, думаю, більше морально, ніж фізично, тому що я переживала. Я дійсно переживала, тому що це була моя мрія. І я хотіла дуже сюди попасти, виграти і одіти цю корону. А що фізично, у мене хороша генетика, і я завжди стараюсь підтримувати хорошу фізичну форму. Вероніка, знаєш, що ти проживала декілька років у Польщі? Чи ти знаєш польську мову? І якщо ти переможеш у конкурсі «Міс Україна», чи можемо ми розраховувати на голоси від Польщі? Звичайно, звичайно. Зі сторони Польщі за мене голосують і голосували під час конкурсу «Міс Львів». Писали мені, що вірять в мене і тримають за мене, як кажуть по-польськи, «Чимам кчілки». Я бачу, ти трошки польську мову знаєш. Ну, я там 4 роки проживала і закінчила польську школу, тому у мене польська на рівні української. Але ти не плануєш залишатися в Польщі? Все ж таки повернутися в Україну і будеш тут? Так, я залишаюсь в Україні. Як то кажуть, всюди добре, а вдома найкраще. Краще, так. А чим ти займалася у Польщі? Навчалася. Я навчалася на європеїстиці в економічному університеті, а потім працювала. Ким ти працювала в Польщі? Ріелтором. Українцям допомагала чи полякам? Ой, я вам скажу, що я не розділяю українці, поляки, я завжди стараюся допомагати всім. Зазвичай дівчата, які йдуть на конкурс, приховують особисте життя. А знаєш, що в тебе в соціальних мережах дуже багато світлин з твоїм хлопцем, ти цього не приховуєш. Як він відпустив тебе на такий конкурс? У мене немає хлопця. Це старі світлини, які я виставляла, ще можете побачити півроку тому. А можливо, зараз є якісь залицяльники? Звичайно, вони завжди є. Я думаю, що після такого конкурсу їх стане в рази більше. Ну, я вам скажу, подивлюсь і вам скажу.